Після минулорічних змін в Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з'явилася нова стаття під номером 24 зі значком 1, яка передбачає врахування до страхового стажу особи періодів її трудової діяльності за межами України, якщо це передбачено законом або ж міжнародним договором, підписаним Україною. Також стаття 25 даного закону передбачає, що у разі відсутності необхідного страхового стажу для визначення права на призначення пенсії може бути враховано період трудової діяльності особи на території іншої держави. Також маємо позитивну судову практику, де судами України було зобов'язано органи пенсійного фонду врахувати до страхового стажу особи періоди її трудової діяльності на території держави Ізраїль.